Вітання, учні та учениці! З вами я, пані Наталя, і ми з вами знову мандруємо чарівним світом художньої літератури. Ми говоритимемо про людину і про природу, про те, чи справді людина є володарем світу. Сподіваюся, що ми разом з вами дамо відповідь на ці питання, прочитавши оповідання Ернеста Сетона Томпсона «Лобо». Забігаючи наперед, скажу, що воно сумне, навіть трагічне. Але кожен і кожна з нас має розуміти, що життя буває різним, і ми маємо навчитися співчувати, сповнюватися любові до тих, хто поруч, бо це дуже важливе вміння. Урешті-решт, сльози також роблять нас кращими і сильнішими, якщо це щирі сльози співчуття і любові до всього живого. Лобо з іспанської – це вовк. Автор оповідання Ернест Сетон Томпсон – письменник-анімаліст. Поняття анімалізм походить з латини. Animals – тварини. Тобто в основі зображення анімалістичних творів – життя, звички і поведінка тварин. Нам слід зрозуміти різницю між тваринами, описаними в оповіданні, й казковими тваринами. У казках тварини подібні на людей, утілюють їхні якості, а в анімалістичних творах тварини зображені, як вони є. У казках завжди щаслива кінцівка, а в житті буває по-різному. Але спочатку трохи про письменника. Ернест Сетон Томпсон – канадський письменник, художник, натураліст, який усе своє життя сповідував єдність людини й природи, правдиво змальовував у своїх творах поведінку й звички звірів і птахів. З раннього дитинства хлопчик дуже любив спостерігати за природою. Любив домашніх тварин, слухав співи пташок, стежив за поведінкою диких тварин. Батьки побачили, що їхній син гарно малює, і віддали навчатися на художника. Ернест послухав батьків, став художником, але найкраще за все малював тварин. Зрештою, все ж таки став науковцем, мандрував Америкою, досліджуючи незвіданий світ диких тварин. Написав багато дослідницьких праць, а згодом почав писати й художні твори. Але талант художника знадобився, бо до своїх оповідань він самостійно малював ілюстрації. Власні літературні твори Ернест називав природознавством у художній формі. Він уперше звернув увагу вчених на ретельне вивчення поведінки тварин, виступивши як дослідник, натураліст й еколог. Сетон Томпсон був засновником громадського руху «Життя у природі», зосередженого на екологічному вихованні дітей. Згодом створив організацію «Американська ліга виживання у природі», що мала на меті навчати людей будь-якого віку жити у злагоді з довкіллям. А чи відома вам така дитяча організація, як Пласт? Це національна скаутська організація України. Метою Пласту є сприяння всебічному патріотичному вихованню і самовихованню української молоді. А бере свій початок ця організація від скаутського руху. Одним із його засновників був Сетон Томпсон. Останні роки життя письменник провів у місті Санта-Фе, США, штат Нью-Мексико, побудувавши на лоні природи будинок, який назвав фортецею. Там він продовжував писати книжки про тварин. Створив і перший американський підручник для бойскаутів, заклавши в ньому багато цікавих ідей, які нині використовують бойскаутські організації всього світу. Отож, письменник був близьким до природи, знав її особливості і розумів важливість екологічного виховання для людей. А тепер звернімося до оповідання. Лобо – це вовк, який мешкає разом зі своєю зграєю в долині Курумбо, в штаті Нью-Мексико, в Америці. Дія оповідання відбувається наприкінці 19 століття. Історію розповідає оповідач, досвідчений колишній мисливець, який нібито є учасником подій. Чи знаєте ви, що вовки мають певні правила і дотримуються їх? От, наприклад, те, що вовки живуть у зграях. Зграя підпорядковується вожакові.
Вона може налічувати від 3 до 30 особин. Вовки ніколи не нападають на людей, за винятком, якщо вони хворі або дуже голодні. Вовки розрізняють до 200 мільйонів запахів, мають 42 гострих зуби. Вовк може бігти зі швидкістю 65 кілометрів за годину. Якщо вовки обирають собі пару, то залишаються вірними одне одному. Ці відомості нам стануть у пригоді, щоб більш чітко зрозуміти зміст оповідання. Так от, у долині Корумпо полював величезний досвідчений вовк на прізвисько Лобо. Гроза всіх навколишніх скотарів. Зграя Лобо була невелика, всього лише 5 вовків. Таких самих великих і спритних, як і їхній ватажок. Була у зграї красива біла вовчиця Бланка. Бланка з іспанської біла. Подруга Лобо. Щодня зграя вбивала по найкращій корові в стаді. І це доводило скотарів до відчаю. Зграя була швидкою, спритною, недосяжною. Вовки ласували тільки молодими тваринами, старих не їли. Не любили баранини, тому овець убивали для розваги. Щоразу вовки призводили до нових збитків, адже вони були господарями. Не забуваємо, що вовки – хижаки, тому це їхній звичний спосіб життя. Звернімося до тексту в перекладі Лариси Боженко. За голову Лобо було призначено велику нагороду. Навмисно для нього розкидали кругом отруєне м'ясо, але він ніколи не схибив, завжди непомильно розпізнавав приманку. Лобо боявся лише вогнепальної зброї. Він знав, що всі тутешні чоловіки носять зі собою рушниці, тим, хто ніколи не нападав на людину, і всіляко уникав зустрічі з нею. Непорушним законом для зграї був порятунок втечею, хоч би на якій відстані майнула людська постать. Звичка Лобо дозволяти вовкам жерти лише самими впольовану здобич не раз ставала їм у великій пригоді. А гострий нюх ватажка завжди визначав людський запах і давав їм можливість уникнути немилучої загибелі. Кінець цитати. Як бачимо, страх громади перед вовком був чималим. Адже зграя була сміливою, спритною, небезпечною. Не дивно, що за голову Лобо була оголошена достатньо велика винагорода. Її вартість зросла до 1000 доларів. Лобо намагалися отруїти, загорнувши отруту в найсвіжіше м'ясо. На нього та його зграю розкладали найхитромудріші пастки. Спокусившись великою сумою з Техасу, приїхав відомий мисливець на ім'я Теннерей із величезною кількістю собак-вовкодавів. Зграя Лобо заманила собаку в річкові каньйони і перебила половину собачої зграї. Техаський мисливець зробив ще 2 спроби вбити Лобо, під час однієї з яких втратив коня, зазнав повної поразки і повернувся додому. Через рік за головою Лобо стало полювати ще 2 мисливців. Один привіз нову отруту, інший вирішив, що старий вовк – перевертень, тобто володіє надприродними здібностями. Тому застосував проти нього спеціальне заклинання. Ані отрута, ані чаклунство не допомогли знищити Лобо. Вовк зі зграєю був невловимим. А зараз пропоную вам дати відповідь на таке запитання. На чиєму боці ви в цьому протистоянні? Поясніть самі собі, сказавши, що я на боці зграї Лобо, тому що, і поясніть чому. Або я на боці людей, тому що, і поясніть чому. Хлопці і дівчата, у кожного чи кожної з нас буде своя правильна відповідь. Та хочу зауважити, що автор оповідання на боці тварин. Адже стихія вовка – полювання. Але, як я вже вам і сказала, це сумна історія. Протистояння вовка і людей тривало. І люди таки перемогли, бо зуміли зіграти на почуттях Лобо. Та про це ми поговоримо на наступному уроці. А зараз хочу вказати на те, що образ вовка, створений Сетоном Томпсоном,
який прославився своєю кмітливістю, привертав увагу і кінематографістів. У 1962 році кінокомпанія Волта Діснея зняла зворушливий фільм «Легенда про Лобо» режисера Джеймс Алгар, Джейк Коуфер, США. У ньому йдеться про дитинство і дорослішення Лобо, його життя з батьками і важке пізнання світу природи, де він має зайняти своє місце. У 2008 році режисер Стів Гудер зняв документальну стрічку «Лобо. Вовк, який змінив Америку», у якій натураліст Девід Аттенборо розповів історію, що відбулася з письменником Сетоном Томпсоном у Нью-Мексико. Тут багато реальних кадрів із життя вовків, а також показано зміну ставлення людей до хижаків. Історія про Лобо, як вважає Девід Аттенборо, спонукала людей із повагою ставитися до природи і не шкодити їй, не вбивати тварин. Бажаю нам усім, юні дівчата та хлопці, стати добрішими, чуйнішими, пам'ятати, що ми – частина живої природи. Будьмо мудрими, читаймо з радістю. До побачення!